Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні був довгий, виснажливий день, день нарад, дискусій, зустрічей. Продовжуємо готувати українську доктрину. Ґрунтовний текст – основу для трансформації нашої держави. Не забуваємо нашу головну мету – перемогти у війні та не програти країну. Україна має обов'язково реалізувати свій історичний шанс на розвиток, який був здобутий сміливістю наших людей, усього нашого народу. Готуємо і більше оборонних пакетів для наших воїнів та більше захисних систем для усього українського суспільства, зокрема систем ППО. Мав також сьогодні розмову з представниками військового керівництва Великої Британії, закриту розмову, але результативну розмову. І сьогоднішніх зустрічей, про які варто і можна сказати публічно, говорив із представником Вселенського Патріархату, митрополитом Іммануїлом, працюємо на всіх рівнях та з усіма суб'єктами глобальних відносин, щоб реалізувати формулу миру. Зокрема, повернути в Україну депортованих з нашої землі дітей. Я вдячний Вселенському Патріархату за готовність допомагати. Звичайно, як і завжди, говорили про посилення духовної незалежності України та про духовний мир в Україні. Наша країна – один із історичних центрів християнства, так і буде надалі. Українці змогли побудувати особливий формат релігійних відносин в своєму домі. В нашій країні діє Рада церков та релігійних організацій, яка гарантує, що всі спільноти поважаються, всі спільноти можуть донести свою думку державі. Всі спільноти можуть брати участь у вирішенні суспільно важливих питань. Держава ніколи не допустить, щоб будь-яку з українських релігійних спільнот могла використовувати держава-агресор. Україна вистоїть, збереже незалежність, всі аспекти незалежності, зокрема і духовну. І я вдячний усім в світі, хто підтримує у цьому нашу державу, наших людей. Але передусім я вдячний кожному і кожній, хто б'ється за нашу незалежність. Сьогодні я хочу відзначити саме наших воїнів, тих, хто заслуговує на особливу вдячність, хто проявляє особливу хоробрість і дає державі особливі результати. Слава вам, воїни! Солдат Олександр Гринь, 81-ша окрема аеромобільна бригада. Завдяки Олександру знищено і поранено вже більше двох десятків окупантів. Солдат Олександр Гринько, наша 80-ка. Десантно-штурмові війська. Дякую, Олександре, за поповнення нашого обмінного фонду. Солдат Артем Айзенцімер, 5-та окрема штурмова бригада. Солдат Ірина Шевченко, головний сержант-інструктор 1-го механізованого батальйону. Солдат Андрій Максичка, 54-та окрема механізована бригада імені гетьмана Мазепи. Бахмутський напрямок вивозив поранених. Сам був поранений, але після лікування повернувся на передову. Солдат Іван Гарбуз, 36-та окрема бригада морської піхоти, б'ється на Запорізькому напрямку. Старший солдат Сергій Примаченко, навідник розрахунку мінометів 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Мазепи. Старший солдат Віктор Доренський, ДШВ, 80-та бригада, бої біля Кліщівки, дуже потужно. Старший солдат Максим Макаренко у складі 80-ки б'ється за Україну на Донбасі. Старший солдат Олександр Лисенко, 5-та окрема штурмова бригада. Старший матрос Анатолій Лук'янов, 37-ма окрема бригада морської піхоти, дуже відважний воїн. Сержант Ольга Вайтюк, санітарний інструктор, 1-й механізований батальйон. Сержант Руслан Маліцький, 38-ма окрема бригада морської піхоти. Молодший сержант Микита Миськов, наша славетна 55-та артилерійська бригада «Запорізька Січ». Головний корабельний старшина Андрій Скотницький, наша 36-та окрема бригада морської піхоти. Дякую, Андрію, за ваш героїзм при відбитті російських штурмів. Молодший лейтенант Андрій Скібін, 10-та окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс».
Дуже результативний хлопець. Старший лейтенант Сергій Фечик, третій механізований батальйон, майор Максим Захарченко, заступник командира танкового батальйону. Я пишаюся усіма вами, наші воїни, кожним і кожною. І хочу окремо відзначити сьогодні підрозділи, які забезпечують наступ наших військ. Це підрозділи українських саперів, очищують українську землю від російських мін, відкриваючи для наших воїнів можливість йти вперед. 808-й окремий полк підтримки, 48-ма Кам'янець-Подільська інженерна бригада, 143-й об'єднаний навчально-тренувальний центр сил підтримки. Дякую усім вам. Слава усім, хто б'ється за незалежність та свободу України. Слава Україні!